На центральному стадіоні міста АФК Тернопіль приймав плиз Київську єдність. Бажання команди не осоромитися перед рідними вболівальниками, яких прийшло чимало, було очевидним. Господарі більше тримали м'яч та намагалися атакувати. Могли забивати вже на 11-й хвилині, та удар тернополян пройшовся повз ворота. На реалізацію моментів пощастило таки єдності. Провал у захисті тернополян вже на 14-й хвилині матчу, перекинувши голкіпера, реалізував Сергій Сопотюк. У відповідь ФК Тернопіль відповів гостротою біля воріт суперника, проте в голи вона не перевтілилася. Відігратися тернополяни знову взялися у другому таймі. Знову брак в реалізації. Натомість суперник, практично не маючи моментів, забив друге. Тернополянам ж відзначитися так і не вдалося, хоч і нагоди для цього були. Підсумку 0-2 на користь Плисківської єдності. Пішли вперед, пропустили перший гол, провалився задній захисник. Не можемо, хоча команда того року задні лінії пропустила за цілий чемпіонат 2-3 гола, а тут бачите, що робиться. Ну, якщо сказати, по ігрі, ви знаєте, грає ігрою, результат лишається. На сьогоднішній час команда, ну, старання є, бажання є, молода команда. Довести, що ФК Тернопіль не випадково в професійному футболі, команда спробує в стрию проти Скали в суботу 4 серпня. Команди, які, ви бачите, зараз виходять, більше в них професіоналізму. І щоб нам вийти на той рівень, завдання номер один буде як можна скорше ближайші 5-6-7 турів пристосуватися. Пристосуватися до тих команд, і завдання буде зараз команди не пропустити. Якщо ми ставили завдання десь виграти, здобути очки в емоціях, ейфорії, тепер ми зрозуміли одно, завдання достається не пропустити.